Інгульському районі підірвали банкомат. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» поступився баскетбольному клубу «Одеса». Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Грошову винагороду виплатить «Приватбанк» за інформацію щодо нападу на відділення на вулиці Космонавтів, яке сталося вчора, 16 лютого. Про це повідомив заступник директора центрального офісу у Миколаєві Віталій Казимір. Відділення зараз не працює. Тут тривають слідчі дії та підраховують збитки, спричинені вибухом. Я хочу звернутися до всіх миколаївців, що «Приватбанк» об'явив винагороду у сумі 50 тисяч гривень за любу інформацію, підкреслюю, люба інформація, яка може нам допомогти знайти зловмисників. Олена та Юлія, які живуть поряд, вибуха не чули. Банкомат заклеєний папіром. Сама в шокі, тільки побачила. Не слухала, ні з ким не спілкувалася. Вибух стався 16 лютого о 2:40. Травмованих немає, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Зловмисники проникли усередину, віджавши вікно, забрали понад 250 тисяч гривень та зникли. На місці подій працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Наразі, чим саме підірвали зловмисники банкомат, встановлюється. Слідчі за вказаним фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка в особливо великих розмірах. Санкції статті передбачають до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі та оперативні співробітники розшукують зловмисників, встановлюють усіх осіб, причетних до вказаного злочину. Підірване обладнання, скоріш за все, буде списане, розповів Віталій Казимір. Олександр Гордієнко, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина? З таким гаслом, відкриваючи тиждень іноземної мови в 39-й школі, представили освітню платформу «Едігет». Спілкувались не лише звичною для школярів англійською та німецькою під час заходу, знайомились також з арабською мовою. Арабська каліграфія – одне з найпросвітніших мистецтв світу. Арабською мовою написано справа наліво. Мислять 28 символів. Це сім'я Джендея, в якій 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. 16-річний Анас Джендея каже, в Миколаїв переїхали з Палестини, бо там війна і вже рік, як родина, не чує вибухів. Вони вільно спілкуються англійською та рідною арабською. Найменші діти ходять у садочок, четверо старших – учні 39-ї школи. Поступово вчать ще дві мови – українську та російську. Тут моя старша сестра, оці дві, 11 клас. Тут моя старша сестра навчається в 11 класі, я в 10-му, молодші брати в 8-му та 6-му. Зараз ми лише вчимо українську мову, але, наприклад, мені вона дуже складно дається. Перед уроками в школі відбувся інтерактив. Так розпочали новий тиждень, що буде присвячений іноземним мовам. В заході брали участь як діти, так і їхні батьки. Наша мета, наше гасло – спілкуватися, вільно спілкуватися іноземними мовами, тому що це одна є із основних компетентностей сучасного випускника і один із основних навиків володіння компетентностями в 21 столітті. В цьому переконана й учениця випускного класу Аліна Петросян. Дівчина вивчає англійську з дитячого садочку. Окрім школи, займається з репетитором. Каже, під час подорожі світом спілкується іноземною мовою. Особливо я також познайомилася з багатьма цікавими людьми завдяки англійській. І планую пов'язати своє життя з англійською мовою в майбутньому, тобто поступити до університету та потім, можливо, переїхати в якусь країну, вже на англійській, чи просто подорожувати. Всього в школі навчається 736 учнів. Наші діти не просто навчаються за звичайними підручниками. З початкової школи вони навчаються за оксфордськими підручниками. Тобто вони дійсно широко, глобально вивчають іноземну мову. Так, як одна з 10 ключових компетентностей нової української школи на сьогодні нам про це каже. 2 роки тому в 39-й школі почали викладати німецьку. Зараз її вивчають в 5-му та 6-му класах. Англійську викладають всім, починаючи з першачків. Аби малечі було цікаво та весело, ранкові руханки відбуваються англійською. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
В обласному будинку художньої творчості вшанували пам'ять загиблих воїнів в російсько-українській війні та вручили обереги «Батьківське серце» дітям загиблих миколаївських військовослужбовців. Данило Гончарук – син Миколи Гончарука. Чоловік загинув за 2 місяці до мобілізації 22 травня 2015 року. Хлопець одягнений у вишиту сорочку, на якій вже висить 2 відзнаки батька. Орден за мужність та відвагу 3-го ступеню та Герой Миколаївщини посмертно. Я дуже пишаюся ним, тому що він пішов на війну і пожертвував собою заради нас, щоб ми жили зараз в мирному місті і не було у нас ніякої війни. Оберіг «Батьківське серце» не розроблявся дизайнерами, говорить президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебриківський. Сиділо 5 воїнів АТО, які сиділи і самі придумали це. Це те, що вони пройшли через голову, через розум і через серце. І це вони, воїни російсько-української війни, придумали модель. Що таке оберіг «Батьківське серце»? Це кусочок срібла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові. Це не кулон, це не якась медалька, це оберіг. Тобто, щоб кожна дитинка загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. 131 дитина отримала оберіг «Батьківське серце», говорить організаторка заходу Руслана Миронюк. Це дуже добра така подія, тому що пам'ять повинна бути, дітки повинні знати, що побратими завжди піклуються про дітей, про мамів, які залишилися, на жаль, без їхнього надіжного плеча, це батька. За даними спілки, бойове братерство, на Миколаївщині зареєстровано 136 дітей загиблих воїнів. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні поступився баскетбольному клубу «Одеса». Команда Віталія Чернія має лише 1 перемогу в останніх 8 зіграних матчах в рамках суперліги «Парімач». Першу чверть господарі розпочали з рахунком 5-0. За 2 хвилини до кінця миколаївці зрівняли рахунок 15-15. У 10 кінцівку першої 10 хвилинки провели краще за гостей – 20-17. На велику перерву команди пішли з рахунком 43-36. У 3-й чверті миколаївці краще почали грати у захисті, і 3-ю 10-хвилинку гості закінчили з перевагою в 1 очко – 56-57. В останній 10-хвилинці одесити змінили хід гри на свою користь. У підсумку 77-74 – це 16-та поразка Корабелів у цьому сезоні з 22 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу в обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Корабелів Квентін Петерсон – 29 очок, 13 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 6 передач. В Одеси – Брюс Мейсі – 20 очок, 2 підбирання і 4 перехоплення. МБК Миколаїв у турнірній таблиці 8-й, БК Одеса – 5-й. Наступну зустріч МБК Миколаїв проведе 27 лютого у спорткомплексі «Надія» проти БК «Київбаскет». На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.